вітання. Аби привернути увагу суспільства до тих, хто втратив зір, щороку 13 листопада відзначається Міжнародний день сліпих. Нині у світі понад 160 мільйонів людей, які страждають від порушення зору. З них понад 120 мільйонів взагалі нічого не бачать. А за прогнозами експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я, до 2020 року кількість сліпих може подвоїтися. Про якість життя на тих наших земляків, які сприймають оточуючий світ через дотики та звуки, ми говоритимемо впродовж програми із нашими гостями. Знайомтесь, голова обласної організації Українського товариства сліпих Любов Боровська, завідувачка бібліотеки Рівненського учбово-виробничого підприємства Українського товариства сліпих Юлія Озарчук та голова обласної благодійної організації «Обличчям до істини» Тетяна Войтович. Доброго вечора. Доброго вечора. На початку хотілося, щоб ви зробили коротенький екскурс у минуле, Любов Володимирівна. І чи випадково обрано от саме цю дату для відзначення дня? І хто та відколи вперше почав навчати, реабілітувати людей з втраченим зором? 13 листопада 1745 року у Франції народився педагог, великий педагог Валентин Гаюї. І ось я коротко розкажу про нього. І саме цей день Міжнародна організація охорони здоров'я започаткувала День сліпих. Валентин Гаюї створив вперше в світі в себе вдома школу для навчання незрячих, пізніше майстерню робітників. Він за свої кошти це робив. І, незважаючи на свої матеріальні труднощі, він перше в світі створив такий унціал, називається шрифт лінійно-рельєфний, від слова латині «унція», тобто літери були рівні на одну унцію приблизно, і великі рельєфні літери на товстому цупкому папері. Вони могли пересуватися, і таким чином він навчав незрячих читати і писати. Пізніше, на початку 18 століття, російський імператор Олександр І запросив француза Валентина Гаюї в Санкт-Петербург, щоб він допоміг організувати школи. І вже і відтоді ця практика поширилася. Також вже був закладений в Санкт-Петербурзі штат і статут, і бюджет для незрячих, для шкіл. І разом вчили, і такі майстерні, трудові артілі були організовані. Тому що Валентин Гаюя, ще такі тези в нього були, що, бачите, вже пройшло два століття майже, не майже, а вже пройшло. І от таке, що необхідно надавати можливість усім сліпим працювати. Необхідно. Не втратила актуальності ця теза. Так, саме праця. І необхідно незрячим, а також колективам залучати їх до суспільно-корисної, продуктивної роботи. І щоб праця їхня була достойно оплачувана, щоб вони не жебракували, а жили достойно і могли навчити їх читати, писати і щоб вони могли вивчати літературу. Ну, щоб відчували себе повноцінними членами суспільства. Так, себе обов'язково треба навчити писати і читати. Пізніше вже народився такий великий, знаменитий Франції також Луї Брайль, який осліп у 3 роки. І він 12 років працював над шрифтом рельєфно-крапковим. Тобто до сьогодні цей шрифт популярний у всьому світі, ним користуються всі незрячі. Це 6 крапок, і надалі нам покажуть. От, ну, трохи згодом так нам Юля розкаже про це. Так. Але от, як ви кажете, минуло більше, ніж 2 століття, людина справді благородна, велика, зробила стільки для людей, так, поширила таку ідею, щоб займатися зі сліпими. Повинно було щось змінитися. Ви знаєте, що... Мені цікаво, є українська практика. Недалеко, в минулому ще дійсно були спочатку після війни створені артілі робітничі, і в нас
на вулиці Замковій починалося наше підприємство учбово-виробниче саме з архілі. От, де могли працювати незрячі, коли вже, як кажуть, період комуністичного такого напрямку, були забезпечені роботою, десь працювало 500 чоловік на підприємстві, і всі були, жили таким життям, була культурно-масова робота, організаційні такі були, різні вечори створювалися, хор, що дійсно і донині так. Але коли вже почалась перебудова, це вже з 1090-х років, от, вже почало занепадати конкурентно спроможна наша продукція така, що випускалася у проблематичніше стало зі збутом, так. І збутом. І наші люди, так якби, ну, стало менше їх працювати. Вони всі пішли в таку нашу громадську організацію. Обласна організація наша зараз діє уже майже 45 років. І також первинні організації в кожному, не в кожному районі, а так налічується, можна сказати, зараз у нас 1500 незрячих, перша і друга група, які по області, так? По області. Ну, це тільки на обліку у нас. Ну, їх є набагато більше. Які за інших якихось там причин, можливо, не могли, не хочуть, можливо, ставати до нас на облік. Але всі наші люди задіяні, ми стараємося якимось чином задіяти їх до самореалізації, до реабілітації, адже в нас теж є свій статут, і в нашому статуті ми спрямовуємо свою роботу соціальний захист, культурно-масова робота у нас, працевлаштування і спортивна робота, і реабілітація інвалідів, і інтеграція їх в суспільство. От, це... Ну, ми про це все поговоримо так детальніше, звичайно, але мені хотілося повернутися, от ви сказали, що на обліку понад 1500 осіб, так? Так. Незрячих чи слабозорих? Незрячих і слабозорих. Це ж приблизно половинка тих і тих. Скажіть, будь ласка, чи от збільшується кількість щороку? Якою є тенденція? Ну, багато зараз дуже, як ви знаєте, що цукровим діабетом хворіють наш в суспільстві люди. І дуже багато поступають молодих людей з цукровим діабетом, де дійсно цукровий діабет поширюється, вражає зір. І збільшується людей у нас. Що... І ви кажете, молодого працездатного покоління. Так. Але разом із тим і помирають багато старшого покоління. То воно на плаву, ми так тримаємося. І збираємося в себе організації. Такі громадські організації дуже потрібні для незрячих людей. От коли людина втрачає зір і телефонуєш до них, ми вже знаємо там хто. Я сліпий, я не можу вийти із квартири. Ну то як ви сліпий? Ну ми до вас прийдемо, до вас прийде чи супровід, чи хтось. Ви приходьте до нас, родина хай вас приведе. І дійсно приводять. І ми починаємо з ними спілкуватися. Можливо, от, власне, ви передали моє питання, тому що, напевно, це найважче в будь-якій хворобі от, стикнутися з нею. А у такій, коли ти втрачаєш зір, то це ще, ну, що можна уявити, що найгірше, коли ти опиняєшся у повній темноті. Як діяти і психологічна підтримка рідних, близьких, то дуже важлива. І поради близьким і рідним, як поводитись, а якщо в людини немає рідних та близьких? І, можливо, поділилась би досвідом у цьому напрямку пані Тетяна. Є така статистика, що на 2000 здорових людей появляється один незрячий. Тобто одна людина незряча відходить, а одна стає незрячою. І це вже доведено світовою статистикою. І дуже важливо, щоб люди розуміли, що той незрячий, на долю якого випала ноша важка, замінив чиюсь долю. І тих 2000 людей повинні допомагати незрячій людині і тішитися тим, що це не стосується його. Зазвичай до інвалідності приходять по-різному. Не можна думати, що хтось собі може говорити, от я ніколи не стану інвалідом. Так не буває. Проте так навіть і думати не можна. Ніколи не каже, ніколи не даремно. Тому що ми йдемо всі зранку з дому і не знаємо, що нас чекає до вечора. В інвалідність приходять різними шляхами. Це може бути через несприятливі умови життя,
Це може бути через аварії, це може бути через різні хвороби. Я не кажу тепер про тих, що мають інвалідність дитинства. Взагалі вся інвалідність поділяється на два види. Це інвалідність, коли наступає в дитинстві до 18 років і продовжується далі. Це інваліди з дитинства. І є інваліди загального захворювання. Це коли людина втрачає здоров'я на протязі життя. Ось і коли дійсно її життя поділяється на до і після. До і після. І оце до і після може наступити через хвилину, через секунду. Ось йшла здорова людина, а через хвилину, секунду вона вже зовсім в іншому вимірі. І після того вже починає жити по-іншому. І тоді наступає кризовий момент. І оцей кризовий момент потрібно пережити. Не можна здаватися, це просто так можна казати, здаватися не можна. Але так кожна людина в такому стані, тільки собі уявити, що вчора вона була на людях, розмовляла, дивилася, ще хвилину назад, а через хвороби можна прийти там через тиждень і вийти зовсім вже в темному світі. І тоді дуже важко. Важко для родини, важко для самої людини. І повинні бути реабілітаційні центри, кризові реабілітаційні центри. Але, на жаль, у нас в Рівненській області немає ні кризового реабілітаційного центру, ні взагалі центру для реабілітації незрячих людей. Взагалі немає і не було, так? І навіть питання не ставало про те, щоб його створити? На даний час немає. У Києві в нас є реабілітаційний центр. В Львові, в Луцьку. Ми посилаємо. В Луцьку є, так? В Луцьку, да, реабілітаційний, але не такий. Великий поширений в Києві, в нашої системи є реабілітаційний центр, де ми посилаємо туди людей, які виявили бажання. І навіть такого віку, вже 60 років є, люди, які не могли не ходити самі, не могли без палички там і не могли нічого робити, а звідти приїжджають, вони вже впевнені в собі. Ну от гаразд, але не кожен як дійсно поїде в до Київ чи далеко. До Києва не кожен добереться. Так. І для того і не кожен захоче туди так їхати. Як бути от, а тут, в Олександрії ще в нас є реабілітаційний центр. Там теж в деякій мірі є реабілітація інвалідів. Ну, деякі, ви сказали. Ну, більше все-таки от мене цікавить, пані Тетяно, продовжіть, будь ласка, от як от тільки людина опинилася в цій ситуації, коли в цій ситуації людина опиняється, найважче те, коли почути перший раз навіть не так, як сліпота сама, можливо, а те, що от кажуть, хтось так збоку говорить, оце інвалід, або ну ви тепер інвалід, це дуже важко. Оце слово інвалід, воно ніби струмом пробиває від голови до п'ят на першому періодах життя, а пізніше звикається людина з тим і сама навіть може говорити вільно про те, що втратила зір, що не бачить. Але починає розуміти, що коли сталося, значить це сталося не по її волі, це, мабуть, так Бог велів, а коли велів, то треба допомагати таким самим, як я, бо для чогось та участь у житті наступила. І починаєш переборювати себе, починаєш думати, можливо, більше, якщо думаєш більше про когось, а не про себе, то забуваєш про свої відчуття. Можливо, ви розказуєте про власний досвід, пані Тетяна? Ну, можливо, десь так і є. Я прийшла в сліпоту через важку хворобу, через нейроінфекцію. І, можливо, і так була, працювала, була в оточенні людей, а пізніше, ну, сталося, як сталося, але життя продовжується, жити треба. І на даний час я повністю реабілітувалася. В чому ви себе знайшли? Я знайшла себе в допомозі людям, в тому, що я роблю щось для людей, я живу цим. У мене є зараз дуже велике оточення, велика дуже сім'я тих людей, те оточення, в якому я знаходжуся, я їх люблю, я їм допомагаю. Ми створили громадську організацію «Обличчям до істини». Це якби представництво від Київської всеукраїнської організації «Обличчям до істини», яку очолює дуже талановита людина, заслужений юрист України Володимир Турський, який має дуже велику силу волі і навколо себе збирає дуже таке приємне оточення. І в нього є такі якби мотиви до життя і до прикладу. Він навіть колись піднімав літак з інструктором і садив його. Це дуже відповідальна місія. Також є ті, хто стрибають з парашутом, незрячі.
Ось вони себе проявляють. Тобто це йдеться про людей з особливими потребами, які мають. Це є про незрячих, про незрячих. Про незрячих, так. І отакі люди надихають. І ось коли починаєш займатися благодійністю, починаєш робити щось для людей, воно так поступово затягує, що ти без цього вже потім не можеш. От часом людям може здається, для чого це робити. А уявіть собі, що людина от втратила зір, вона вдома, їй нема кому допомогти, і вона з плачем набирає номер, бо десь знайшла в довіднику. І ти їй говориш, що чому ви плачете, бо мені погано, чому погано, не бачу нічого, не можу нічого робити. А ви не плачете, беріть, підходьте до вікна, подивіться, уявіть собі, що ви бачите за вікном. Починайте щось робити, а в роботі перевтілюєшся в інший образ. І взагалі, коли можна сказати, що забуваєш про те, забуваєш, що ти не бачиш. І розвивати потрібно уяву, просторову уяву, багато читати. І тоді тобто працювати над собою, як в принципі, це має собою займатися і здорова людина, так? Я хочу сказати, що життя інвалідів і також незрячих – це те саме життя, в всіх його вимірях. Тільки якщо здорові люди йдуть одною широкою дорогою, ніби автобаном їдуть, то інваліди, вони переходять на стежку, а ця стежка терниста, і вона пробирається крізь хащі, крізь сніги, води, лід, негоди. Але людина йде так само, як і здорова людина, і до тієї ж самої межі. І десь там далеко за обрієм дороги сходяться. Пані Тетяно і Любови Володимирівна, скажіть, будь ласка, чи місто наше, воно хащами є, чи є от таким от лісом охайним, які от прилаштовані для життя людей, які не бачать? Я вже, що ви можете сказати? Я вже 12 років працюю над цим. І ви знаєте, тобто ще досі працюєте? Над цим питанням орієнтації в просторі. От. І ну, таких особливих, як кажуть, здвигів немає. Ну, світлофори. Тобто наше місто... Світлофори, так, вони збільшились, і є непогані світлофори такі для незрячих. От. А от ці щитки, так звані, піраміди, що на дорозі, це просто жахливо. І ви знаєте, чим більше ми над цим працюємо, тим більше їх чомусь у місті появляється. І ми пишемо, ми ходимо на прийоми. І нам обіцяють, що вже ось-ось усе буде добре, і авізі нині там. Тобто місто наше ще хаще, так, пані Тетяно? Я так розумію, і в кожній, де б ми не жили, незрячому, дорога незрячого, це вона йде крізь хащі, навіть в найкращих країнах, там, де, здається, все доступно, і де є вже створено багато для реабілітації, інтеграції інвалідів в суспільство. Якщо людина втрачає зір, перша дорога її завжди в хащах і в колючках, тому що вона не може, уявіть собі, що перед вами суцільна тьма, і куди ви не ступите, вам здається або обрив, або дорога. Ви ж не знаєте, куди йдете. Треба навчитися жити в тому вимірі, в якому ти є. І не все так легко дається. І теж, от, відповідно, те, що робиться в нашій державі для інвалідів, зазвичай згадують перед 3 грудним про інвалідів і починають говорити, і в засобах масової інформації запрошують скрізь дуже так активно. Але як я на це дивлюся, це ніби так розвалений будинок, і лише є тин, де фарбують штахети. Можливо, хтось кудись поїхав за кордон, щось трошки побачив, намалював на тих штахетах якийсь малюнок. І спочатку все гарно, так само і з доступністю. Ось ніби робиться з доступністю, доступність до порога. А в самих приміщеннях доступності для незрячих ще поки що немає. Ось ми стараємося, і не завжди робиться через те, що хтось не хоче це робити. Робиться через те, що для нас це роблять здорові люди. А здорові люди не можуть зрозуміти, що потрібно інвалідам, не тільки незрячим. Ну, просто дослухатися до того, що їм потрібно. Це треба пройти, треба залучати до ось таких програм, будь-яких програм, які створюються, залучати людей з інвалідністю. І не можна, наприклад, залучити когось одного, це має бути людина з відповідною нозологією, щоб вона відчувала, що потрібно певній нозології хворих.
І ось так буває, що хочу щось зробити, а зроблять все трохи не так. От навіть взяти, ну навіть ось візьмемо, як нас прирівняли, до пенсіонерів. Ось ми і пенсіонери, це ми знаходимося в однаковому статусі. А хіба може ось така молоденька дівчина своїми потребами відповідати пенсіонеру 80 років? Вона хоче жити таким життям, яким живуть її сверстники. Вона хоче і працювати, сучасники. Вона хоче і працювати, і навчатися, і купити собі щось, і на дискотеку піти. А прожитковий мінімум інваліда нижчий в дорослому молодому віці, ну, наприклад, 35 років, нижчий, аніж здорової людини, на 200-300 гривень, лише за те, що в людини якась вада. Потрібно розділити статус пенсіонера-інваліда, тому що це абсолютно різні люди, з різними потребами, з різними вже не розуміють цього люди, які сидять ось у чиновницьких кабінетах. А, до речі, ну, от, я знаю, головний акцент вашого товариства – це соціальний захист, правильно? Так, але що я хочу сказати позитивне, що в нас є вивіски по Брайлю на кожному вже установах. Це ми зробили пару років тому разом. Це була така вказівка. Ну і а про доступність, от про те, що ми говоримо до закладів торгівлі, скажімо, сфера побуту тут як? Ну, деякі доступність ніби і робиться. Не можна сказати, що немає. Там пофарбовані жовтим кольором, смужечки там, все. Але так до великих закладів, ну, пантуси є там для опорно-рухового апарату. Гаразд, для сліпих... я бачила, пані Тетяна до нас прийшла в гості у супроводі працівниці, так, вашої. Я знаю, що служба супроводу так була організована кілька років тому у Рівному. До тих пір її не було, так, Тетяна? Я хочу сказати, що як нею можна користуватися? Я поясню, міська влада нам іде на зустріч. І, можливо, щось, і якщо щось і не робиться, то лише через те, що вони, ну, не то, що не хочуть, вони, можливо, десь не можуть зрозуміти, що потрібно незрячим. Але ось я, коли втратила зір, зіткнулася з тим, що дуже важко самій щось робити. Якщо в хаті можна вдома в себе пристосуватися абсолютно до всього і навчитися виконувати всю хатню роботу, так як роблять це здорові люди, то не всі на вулиці можуть вільно орієнтуватися. І ось я запропонувала зробити в нашій області, були такі початки напрацювань в Харкові, але потім я їх переформатувала і зробила якби свою таку програму і почала ходити по кабінетах і добиватися того, щоб в нас в області була служба супроводу. Я сама ще не знала, як спочатку, але потім це довго, люди мене не розуміли, що я хочу. А це ніби таксі. Ось є диспетчер, є декілька працівників, тепер вони з центру зайнятості на громадських роботах. Їм оплачується їхній робочий день, а ми можемо собі замовляти службу супроводу на 3 години в день, ну, в залежності від того, скільки кому треба. І є графік, і люди можуть вільно пересуватися по місту, можуть йти в аптеку, в лікарню, в бібліотеку, навіть на прогулянку, незалежно ні від кого. Вони йдуть ніби самі. І по інструкції ми навчили супровід розповідати по дорозі все, куди вони йдуть, що діється. Тобто бути очима свого... Бути очима да, того, кого він проводить. От ви згадали про бібліотеку, мені хотілося б долучити до нашої розмови пані Юлію. Скажіть, будь ласка, так, ми говоримо про речі важливі. В першу чергу людям сліпим, незрячим, їм треба адаптуватися в тому просторі, навчитися з цим жити, до таких звичайних побутових речей звикнути, жити вже по-іншому. І здається, ніби їм не до книг, не до духовного, але все одно той, хто любить читати, без книг уявити не може себе. Скажіть, будь ласка, як ви налагодили контакт з вашими читачами? Чи багато у вас відвідувачів? І наскільки важливо взагалі це для людей незрячих от книги? Звичайно, важливо, тому що, як було вже сказано, людину з інвалідністю, особливо та, яка не бачить, треба допомагати, реабілітовувати, підштовхувати. І це є елемент реабілітації, звичайно, так? Звичайно, це є звичайний елемент реабілітації.
А на даний час в мене більше 400 читачів. Це не означає, що тільки незрячі, це є інваліди першої, другої групи, це є зрячі люди, це є просто пенсіонери, які вже мають досить такий похилий вік, але з часом в житті вони стали погано бачити і не бачать читати букви. Тобто вони теж є, вони не є інвалідами, але вони теж є читачами нашої бібліотеки. Асортимент книг який? Тобто це із шрифтом Брайля, електронні, так? Асортимент дуже широкий. Це шрифт Брайля, про який вже говорили. Це книги озвучені на касетах, на бобінах, навіть до сих пір користуються бобінами, на дисках. І деколи це запис на флешки. Ну, література якого жанру переважає, чи достатньо різножанрова? Кожного читача свої забаганки, але взагалі в більшості... Я маю на увазі, що от у вас в бібліотеці чи є? В нас є теж різні. Фонд дуже багатий. Це від природничих наук до романів, до класики, до сучасної класики. Тобто будь-який, на будь-який вибір, як не. Тобто є у вас такі постійні читачі? Звичайно, звичайно. От, наприклад, пані Войтович, моя постійна читач, вона вже перечитала всю певну бібліотеку два рази, напевно, навіть. Тобто, звичайно, є читачі. Тобто, робота бібліотеки не полягає в тому, що до мене прийшов читач, я йому дала книгу, і він пішов. Робота бібліотеки полягає в тому, щоб допомогти підібрати дану книгу, вислухати. От, наприклад, можливо, психологічна якась потреба, а тут психологічна книжка. Навіть у нас дуже часто в бібліотеці я проводжу лекції-бесіди. Тобто, я тематичні якісь? Так, ну, пояснення. От в мене є незрячі читачі, і от в мене підійшов один такий старший читач, він такий досить серйозний, інтелігентний читач. Він каже: Юля, ви б не могли мені пояснити, як виглядає сноуборд? Ага, тобто людина ще не бачила, так? Вона не бачила, вона не розуміє. Бачити. Треба пояснювати, що це, як. Тобто це не є тільки робота бібліотекаря і все. А вам подобається ваша робота? Так, я дуже люблю свою роботу. Дуже. А чи хотіли би ви щось змінити? Звичайно. Що? Хотілося змінювати тільки в кращу сторону. Тобто зараз останнім часом така, бачите, криза в нашій країні. І у нас є періодичні видання, які приходять шрифтом Брайля. Це «Заклик», «Промінь». До речі, є періодика, так? Так. «Заклик», «Промінь» і «Школяр». Mm. Але, на жаль, цього року я ще жодної книги не отримала. Тому що немає бюджету держави. Ну, ми, звичайно, надіємося на краще, на фонди, на допомоги приватних людей, на допомогу нашого підприємства, тому що наше підприємство нам допомагає. Ну, от так, от хочемо збільшувати. Торік ніби виділило з обласного бюджету, 7 тисяч ніби. А вони виділили, але прийшли звичайні романи, повісті, а от періодики немає. Юля, мені здається, це досить складно опанувати шрифт Брайля, так? Ну, я не опанувала шрифт Брайля. Так, досить складно, але хто хоче, той завжди доб'ється того, що хоче. Пані Тетяно, опанували за скільки? Я не опанувала шрифт Брайля, але я перечитала, можливо, дійсно всю бібліотеку, яка є. Я хочу сказати, що коли я працювала, коли навчалася, я не мала часу на читання літератури. Я писала конспекти, займалася іншими ділами, а тепер коли я вдома щось роблю, в мене завжди включений магнітофон з книжкою. І я... тобто ви слухаєте аудіокниги, аудіокниги, так? Аудіокниги, так. Я читаю аудіокниги, і я якби переселяюся в інше життя. І я хочу сказати, що не така страшна сліпота, як може комусь здається, отак зовсім, що ось люди втратили зір, і вони повністю вже не можуть жити, і одне тільки думають про те, як їм погано, і що в них немає зору. Абсолютно ні. Людина живе повноцінним життям, тільки ну, якийсь один вид діяльності втрачається. І ось я би зараз хотіла звернутися до підприємців, якщо вони чують і бачать нас, щоб вони не боялися брати на роботу незрячих людей. Їм тільки потрібно створити умови. Незрячі люди, вони зазвичай не прийшли
десь з іншої планети. Вони ті самі, що вчора були на підприємствах, вони мають досить великий досвід. І їм створити лише умови, пристосовані до їхніх потреб. Роботодавець має підлаштуватися. І так? Вони будуть працювати, так. Вони дуже ретельно, гарно працюють. Люба Володимирівна говорила, коли були підприємства УТОС, вони знають, вони там були спочатку. І як ті люди працювали? Вони приходили зазвичай на роботу, вона ще розкаже. Вони приходили на роботу раніше того призначеного часу, коли їм призначали. Вони дуже порядні, чесні, відповідальні. І не бійтеся брати їх на роботу. Бо кожен інвалід, він має мати стаж трудовий, якщо він не інвалід з дитинства, для того, щоб отримувати пенсію, далі там ну, більшу, як мінімальну, він має мати стаж робочий. А його зазвичай беруть на 0,2, на 0,5 ставки. То коли він назбирає тих 5-15 років, на 0,2, на 0 і так далі. От ви знайшли себе в роботі такі громадські, активні. А от і говорити зараз так про це влаштування інших людей. Наскільки це дійсно актуально зараз, Любов Володимирівна? Дуже... Коротко. А, коротко, у нас програма вже час вичерпується. Ще... Працевлаштування. Ну, взагалі з працевлаштуванням мені дуже важко. Але ж держава повинна дбати про допомагати нашим специфічним підприємствам, тобто для сліпих. Вони державні повинні бути програми, створюватися робочі місця. Адже незрячі тільки в своєму колективі відчувають себе повноцінними. Ну, в такому, яким є наше Рівненське учбово-виробниче підприємство. От, звичайно, у нас є директор Ігор Петрович Подранецький, він дуже багато віддає себе роботі. От. І десь чоловік 70 там зараз наразі працюють. А бажано, щоб держава і всі ці програми тільки допомагали нам розширити наше підприємство. Звичайно, і дуже непогано, щоб люди працювали поза системою УТОС. Але коли вони разом, так, коли вони відчувають, що вони об'єднує щось, це набагато краще. Це краще. Вони відчувають себе як риба в воді, можна сказати. Вони знають одне одного. Тому таки і зараз багато громадських організацій створено. Так як люди не мають наші роботи, то вони приходять. От є в нас два хори. Художня самодіяльність, є на підприємстві і при обласній організації, де люди можуть співати, є драматичні гуртки, де різні тематичні зустрічі ми проводимо, щоб людей задіяти. Вони приїжджають до нас. Ми відприділяємо їм стільки часу, може і годину, може і дві, щоб людину допомогти їй реалізуватися, самореалізуватися в житті. От, щоб ми в людині незрячому, з тростиною бачили не просто незрячого, а індивідуума. Я гадаю, що натхнення такою активною особистістю, якою є наша гостя пані Тетяна Войтович, я думаю, що приклад у них є доволі позитивний. Я ще хочу сказати, що з нашої ініціативи ще створена за підтримки мера міста діє програма стипендії мера міста для обдарованих і соціально активних інвалідів. Це, можливо, теж моя програма. Одна в Україні. Більше такого немає. І вже на протязі 5 років 10 найактивніших інвалідів отримують стипендію на протязі цілого року. На даний час вона розмір її 500 гривень. Зараз ми хочемо, щоб така стипендія була губернатора області для тих людей, які живуть в районах. Для чого вона? Вона для того, щоб підняти інваліда з ліжка, витягнути його з його депресії і залучити. А в районах, да, це дійсно складніше, коли люди і там. Там є також громадські організації, є також соціально активні люди, ті, що пишуть, що співають. І я думаю, нам вдасться, і буде така сама стипендія і губернатора області. І ще в нас є уроки толерантності, коли люди з різними нозологіями, ми йдемо в школу, ця програма, перед Днем інваліда в більшості, і ми розповідаємо про те, ким є інваліди. От Саша Майструк, як іде з нами, це людина з великої букви, Наталочка Колісова, від нечуючих хтось. Ми доносимо до школярів, хто такі інваліди,
Як попередити? Мені більше подобається слово «люди з обмеженими фізичними можливостями». Ми вже привикли до нього. Ми привикли до такого слова, і воно нам більше подобається. Тепер, згідно конвенції ООН, визнано говорити вже не інвалід і не люди з обмеженими можливостями, а людина з інвалідністю. З інвалідністю. Так, Володимирівна? Організація об'єднаних націй визнала найважчим каліцтвом – це сліпоту. Серед всіх нозологій інвалідів. Шановні гості, я вам дуже дякую за розмову, успіхів вам у вашій праці. Життєво необхідним і важливим для людини з обмеженими фізичними можливостями є потреба зберегти активність, віру в свої сили, відчуття захищеності та особистої свободи. У Рівному не одна сотня людей незрячі. Почути їх, зрозуміти, прийняти і допомогти – завдання зрячих. До зустрічі, до побачення. До побачення.